Найцікавіше завжди трапляється чомусь останнім часом на Росії. Там у центрі Білгорода знайшли авіабомбу, що не розірвалася. Влада евакуює три тисячі жителів. Зараз на своїх екранах бачите цю евакуацію отакий от от, е паровозик, да, як у старих піснях е советських. І е видно, що напевно той самий е волшебник не принесе. ескімо, просто забирає своїх білгородців кудись за Межі цієї е, е, території, де є зараз оця знайдена бомба кимось залишена. Про виявлення нового снаряда повідомив місцевий губернатор В'ячеслав Гладков. Бомбу знайшли на вулиці Шала Шаландіна неподалік від місця вибуху, 20 квітня. Тоді влада заявила, що на місто випадково скинули снаряд е, військовики, які літали на російському Су-34. На місці вибуху утворилася 20-метрова вирва ніхто не загинув і дуже.